Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. І насамперед невтішні новини з фронту. За минулу добу один український військовий загинув, ще одного поранено. Ворог напередодні 25 разів обстріляв позиції наших захисників. Із заборонених мінськими угодами мінометів окупанти били по Зайцевому, Луганському та Новолуганському. Також сепаратисти своїм вогнем зірвали заплановане розведення військ у Золотому і Петрівському. І сьогодні ворог не зупинився. Від опівночі вже 7 разів обстріляли наших захисників. І знову силами мінами на Травневе, Новолуганське, Чермалик. З гранатометів та кулеметів обстріляли Золоте і Луганське. Розведення сил у районі Петрівського і Золотого, яке мало розпочатися сьогодні, відкладається через обстріли проросійських бойовиків. Очільник українського МЗС Вадим Пристайко на брифінгу з латвійським колегою Едгарсом Рінкевичсом нагадав, що розведенню сил у Петрівському і Золотому має передувати режим припинення вогню протягом 7 днів. Тому тепер знову доведеться чекати тиждень, аби сторони довели свою готовність до подальших кроків. За словами Пристайка, розведенням передбачено відхід українських бійців, але фортифікаційні споруди залишаться. Головний дипломат запевнив, якщо інша сторона не виконає своїх зобов'язань або плануватиме агресивні дії, наші Збройні сили займуть позиції. Якщо ми побачимо, що та сторона не виконує, більше того, не дай Бог, вона планує якісь агресивні дії, наші Збройні сили займуть свої позиції. І повірте мені, що ми не рекомендуємо гратися і не рекомендуємо пробувати якісь такі кроки, спробувати прикритись відведенням для того, щоб зайняти якісь позиції або захопити якесь місто. Глава української МЗС також повідомив про подальшу підготовку до нормандського формату. Конкретна дата саміту поки невідома. Всі сторони готові, всі умови виконані. Щодо формули Штайнмайера, Пристайко заявив, що сама ідея ще не означає нічого, поки немає відповідного закону про проведення виборів і закону про особливий статус Донбасу. Формула тільки пояснює, як вони будуть і можуть застосовуватися. Глава латвійської МЗС запевнив нашу державу у підтримці і заявив, що українські моряки, які повернулися з російського полону, поїдуть разом зі своїми родинами на відпочинок та реабілітацію до Латвії. Латвія завжди підтримувала Україну, і ми будемо робити це і в майбутньому. Я справді бачу позитивні кроки, які робляться зараз. Але ми не побачили повної імплементації мінських домовленостей, тому ми вважаємо, що всі санкції, запроваджені Європейським Союзом проти Росії, мають бути збережені і продовжені. Національна поліція більше ніж вдвічі збільшить свою присутність у Золотому-4. Заступник її голови Вадим Троян таким чином заспокоював жителів населеного пункту Попаснянського району, що межує з окупованою територією. Люди занепокоєні планами влади відвести війська на кілометр, про що домовилися в Мінську. Проте в Національній поліції запевняють, ніхто нікого не покине. До нинішніх 17 правоохоронців, які стежать за порядком, додадуть ще 19. Це будуть піші та автопатрулі. Зі скаргами можна буде звертатися особисто до начальника поліції Луганщини. Саме так поліцейські працюють у Станиці Луганській, де війська розвели ще влітку. Національна поліція залишиться тут і буде працювати. Зараз ми додаємо від Національної поліції свою присутність, збільшуємо тут на 19 чоловік. Весь час це світязь патрулює і група швидкого реагування Головного управління Національної поліції. Далі у фактах – невидимі герої війни на Донбасі – українські партизани. Попри масовану російську пропаганду, переслідування активістів і комендантську годину, на окупованих територіях Донбасу активно діють проукраїнські партизани. Вони могли і переломити хід війни спочатку, якщо б держава зробила на них ставку і допомогла фінансуванням. Зараз в окупованій частині Донбасу армія з тисяч тих, хто не скорився окупантам. Як це бути в 21 столітті справжнім партизаном? Репортаж Володимира Михайлова. 3 роки після полону, 4 після партизанської війни на Луганщині. Герой України Володимир Жемчугов роздає автографи і фотографується зі студентами. Хоча досі не спить ночами і згадує рік українського підпілля в окупованому Луганську. В кожному місті є і залишаються ячейки, але, розумієте, ми чітко розділялися і розділяємося. Ми називаємо тих партизанами, тих, хто не побоялися взяти руки оружия, і підпільщиками, ті, які просто збирають розвіддані, передвиження військ. За перший рік окупації пан Володимир зміг створити мережу українських партизанів. Люди, які займалися підривною діяльністю, могли ніколи не бачити одне одного. Принцип, якщо викриють одного, він не зможе здати інших. Самое главное не общаться, не встречаться как можно
не встречаться друг с другом. Мы общались друг с другом, передавали какие-то закладки или помогали друг другу там взрывчаткой, детонаторами, оружием, деньгами с помощью закладок. В окупованих районах Донбасу створений потужний опір місцевого населення проросійським бойовикам. І це без жодної підтримки України. На першому етапі, в кінці 2014-го, в початку 2015-го року, было очень много попыток начать партизанскую войну, особенно когда шла переброска техники со стороны Российской Федерации на нашу территорию. Но, к сожалению, руководство вооруженных сил и генеральный штаб не поддержали. Українські військові боялися передавати партизанам зброю та боєприпаси, адже всі були з місцевою пропискою, а це викликало лише недовіру. Тож Володимир Жемчугов за рік підпілля витратив власні 35 тисяч доларів. Зброю торгували місцеві козачки, коли українська армія відходила, залишалося чимало трофеїв і ціна падала. В маї 2014 року ми купували російські автомати по 200 доларів. Автомат Калашникова стоил, то уже в августе украинский автомат Калашникова можно у цыган было в Снежном там за 300-400 гривен купить. Вибухівки було вдосталь на місцевих шахтах. Робити закладки міг кожний гірник. За 5 років війни місцеві здійснили понад сотню підривів. Я сам жирівник, так що що я подумав? Я сам подумав, що там десь до 50 кілограм взрывчатки було заложено. Если гухнуло. Я то в шахте столько ее перестрелял. Росіяни не могли повірити, що проти них воюють саме місцеві. Тож в усіх підривах звинувачили професійних українських військових. Диверсійна група українського спецназу завершила терористичний акт. Отримавши потужний удар від партизанів, Кремль намагається переломити ситуацію залякуванням. Там ФСБ Росії і ГРУ Росії бросила всі сили для того, щоб зачистити територію від можливих попиток. Однак терор ФСБшників, паспортний контроль, комендантська година і відсутність державної підтримки не зупиняє місцевих партизанів. У Донецьку продовжують вибухати заводи, перетворені на склади боєприпасів, у Луганську – мости, які ведуть до російського кордону. Серйозні зацепки, які дозволять нам в ближайші дні прояснити общую картину, я думаю, даже і задержати исполнителя. Українські партизани стали справжніми невидимими героями російсько-української війни, без яких неможливо було знищити бойовиків Гіві та Моторолу та викрасти важливого свідка у справі збитого малайзійського Боїнга Цемаха. Володимир Михайлов, Дмитро Строкач, «Факти», ICTV. У Харкові в ці хвилини оголошують вирок 52-річній Марині Ковтун, яку звинувачують в організації теракту в пабі «Стіна» в листопаді 2014-го. Тоді зловмисники залишили пакет з міною уповільненої дії поблизу барної стійки. Від вибуху постраждали 13 людей, двоє з них були важко травмовані. За тиждень СБУ затримала банду з 12 осіб, що діяла на замовлення російської ФСБ. Керувала ними українка Марина Ковтун. Жінка пройшла вербування і навчання у тренувальному таборі російського Білгорода. Від кураторів отримала вибухівку і зброю. Саме вона передала міну поплічникам для терористичного акту. ПАБ-стіна обрано не випадково. Там збирали кошти на допомогу українській армії і біженцям. Подільників Ковтуну обміняли кілька років тому. Ковтун дочекалася вироку. Прокуратура просить призначити їй максимальне покарання – 12 років тюрми. Сама обвинувачена заявила, що її також готують для обміну на бранців Кремля. 250 переселенців з тимчасово окупованих територій Донбасу залишаться без помешкання уже в квітні. Доти можуть пожити в модульному містечку, а далі доведеться шукати нову оселю. У міської влади свої аргументи. Будиночки вже давно своє відслужили, подекуди вони навіть небезпечні. От тільки людям іти нікуди. Тим більше чимало з них багатодітні, пенсіонери, люди з особливими потребами. Як допомогти переселенцям і що пропонує влада, розповідає Тетяна Доцяк. Пані Тетяна у модульному містечку мешкає разом із чоловіком і двома дітьми. Переїхали сюди 2015-го з окупованого Дебальцевого. Термін проживання закінчився ще влітку. Керівництво дозволило людям пережити ще одну зиму. Але у квітні переселенці мають з'їхати. Купити житло такі родини не можуть, а орендодавці їм відмовляють. Я багато разів питалася, багато разів знаходила недорогу, хороше житло, але як тільки узнавали, що сім'я з інвалідів, одразу почему.
почему-то отказывают. Мы обращаемся, везде пишем, ждем письмо от Зеленского, может, он как-то поможет. Майже всі жителі містечка, а їх тут майже 250, так звані незахищені верстви. Багатодітні, пенсіонери та люди з інвалідністю. Житлове питання – найгостріше серед проблем переселенців, визнають учасники форуму, організованого агентством ООН з питань біженців. Досвід Балканів показав, доки представники влади всіх рівнів не згуртуються, проблему не вирішити. Розрішення житлових питань – це не діло тільки одного рівня, це не центральний. Центральная власть не будет решать самостоятельно, ни местная власть, ни международные доноры, они даже не объединятся. Очень важно, надо включить тоже самих ВПО в этом процессе. В Украине майже 1,5 миллиона переселенцев, майже 80% из них не имеют возможности придбать себе квартиры. Сукупный доход таких родин от 5 до 15 тысяч гривень. Для них уряд разработал программу «Доступне житло». Когда держава компенсирует половину вартості квартиры, нею скористали лише 300 сімей, хоча в черзі стоїть понад 8 тисяч. Низький рівень фінансування цієї програми. На цей рік з державного бюджету передбачено лише 100 мільйонів гривень. Це вистачить там на 200-300 сімей. Є ще програма пільгового кредитування, за якою переселенці мають першочергове право на отримання низьковідсоткового кредиту. Та вона ще не працює. Щоправда, переселенцям із модульного містечка жодна з цих програм не підходить. Або за віком, або не тягнуть фінансово. Цими людьми має опікуватися держава, говорять учасники форуму. Селити людей у гуртожитки або соціальні квартири, які мають звільнити, щойно завершиться війна. Допомогти могла б і міжнародна програма Банку розвитку Ради Європи, що впроваджує проекти забезпечення соціальним житлом у Молдові, Грузії та країнах Балканського півострова. Та наша держава за 5 років війни досі не приєдналася до неї. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, факти ICTV. У світлі намірів влади запустити відкритий ринок землі вже в жовтні наступного року факти вирішили поцікавитись, чи буде реформований державний геокадастр. Установа зі шлейфом корупції, хабарів, скандалів та земельних війн. То землю дали атовцям, яка вже має власників, то вимагали гроші за вирішення земельного питання, то видавали ділянки під забудову, що для цього були непридатними. Виходить, без кардинальної реформи Держгеокадастру ринок землі запускати небезпечно. Уряд знає, з чого почати, щоб геокадастр перетворити на якісну сервісну службу. І каже про це Ольга Читайло. Запоріжжя. До обласного геокадастру прийшли ветерани АТО. Декілька років не можуть отримати обіцяних від держави ділянок. Оформляють документи, а потім виявляється, що землі мають власників. Подали землю, приходить відказ, що вона вже зайнята. А це вже Волинь. У квітні на Гарячому там упіймали заступника керівника геокадастру. Вимагав від підприємця 20 тисяч доларів за вирішення земельних питань. Це все треш і його потрібно припинити. На нараді з керівниками геокадастру прем'єр слів не добирав. Роботою структури вкрай незадоволений. Лише торік на обслуговування служби витратили 1,7 мільярда гривень. За десятиліття набігли десятки мільярдів. А ладу немає. Я виходжу з того, що багато цих грошей було вкрадено. Тож реформа потрібна негайно. Нині геокадастр зосередив у руках безліч функцій. Самі ж роздають землю, самі здійснюють контроль за тим, наскільки це правильно зроблено. Держгеокадастр вже давно перетворився із такого сервісного відомства на дійсно адміністративного монстра. Більшу частину повноважень планують забрати, право розпоряджатися землями передати громадам. Тоді корупційний монстр має шанс стати якісним сервісом. В кадастрі залишається ведення кадастру. Тобто це, по суті, інформаційна база, яка повинна бути якби там максимально правильна, максимально з правильними координатами. Органи місцевого самоврядування, я не впевнений, що зможуть виконувати ці функції. Заступник голови Держгеокадастру Олександр Краснолуцький переконаний, конфлікти виникають не через корупцію, а тому, що землі бракує. Показує нам найбільшу гордість – онлайн-кадастрову карту. У нас система дуже сучасна ця. І коли ми там презентуємо, показуємо наш державний земельний кадастр багатьом країнам, то вони від заходу. Створювати її почали 2013-го. Нині вона наповнена на понад 70%. Експерти кажуть, це хороший показник. 100% наповнення ніде в Європі немає. Однак і тут є проблеми. Уявіть, що вам виділили ділянку. По карті це великий шмат сільськогосподарських угідь. А насправді озеро, рів чи ось таке болото. І таких різниць між очікуванням та реальністю по всій Україні дуже багато.
Таке болото виділили учасникам АТО на Івано-Франківщині. На Волині атовцям дали землі на торфовищах, у Черкасах віддали території на смітнику, а пояснення просто вражає. Ви розуміли, земля вона не є плоска, як цей стіл. Вона має форму еліпсоїда. І те, що ви знімаєте в натурі на місцевості, потім переносите на плоску, йдуть викривлення. Наступного року планують зробити нові аерофото місцевостей, оновити і доповнити дані. Адже люди отримали землю ще до появи онлайн-карти. І тоді це кожен робив, як знав, як хотів. Багато координат неточні. А ще цей реєстр не корелюється з іншими, а їх з десяток. Тож мета нової влади – їх об'єднати. Синхронізувати, об'єднати різні види кадастрів і просто автоматично надавати якісний сервіс, щоб кожен, хто потребує, міг в онлайн-режимі, в тому числі з платою онлайн при необхідності, отримувати інформацію. І на усі ці реформи уряд дав лише рік до початку запуску ринку землі. Ольга Чатайло, Роман Щербаков, Сергій Семенченко. Факти ICTV. Північний потік-2 може завдати нищівного удару енергонебезпеці Європи. Про це попереджає міністр енергетики США Рік Перрі. Та й взагалі газопровід збільшить вплив Росії на зовнішню політику Європи. Адже стане єдиним джерелом поставок газу за єдиним маршрутом. Москва зможе диктувати свої умови, тому можливі перебої з постачанням до країн Євросоюзу. А ще Північний потік-2 дозволить Москві за деякий час припинити транзит газу через Україну. Українських підприємців, що виробляють тару, зобов'яжуть її утилізувати чи переробляти. Відповідний законопроект уже чекає свого розгляду в парламенті. Компанію мають за свій кошт встановлювати контейнери, вивозити сміття на сортувальні станції чи переробні заводи. Відпрацьована в Європі модель відповідального підприємництва поступово приходить і до нас. У Вижгороді 2 роки тому заради такої справи об'єдналися 5 великих компаній. Чи мають вони результат і чи вигідно це підприємцям, розкаже Наталя Кулик. Зеленые контейнеры, это специально для стекла, желтые контейнеры, все остальные виды упаковки, бумага, пластик, металл. Півтора року жителі Вижгорода посортоване сміття викидають у спеціальні контейнери. Ці майданчики за власний кошт облаштували підприємці. 5 великих компаній виробників упаковок закупили 240 ємностей для відходів. Із власної кишені оплачують вивезення сміття. Вижгород поки єдине місто в Україні, де випробовують модель так званої розширеної відповідальності виробника. Компанії, які виготовляють коробки, пластикові пляшки, об'єднуються і беруть на себе всі витрати зі збирання та вивезення відходів упаковки, наприклад, в одному місці. Така модель діє у багатьох країнах Європи. Її реально втілити в Україні. Це краще, ніж накладати на таких підприємців додатковий податок. Адже так компанії бачать, куди йдуть їхні гроші. Они потом в дальнейшем могут, условно говоря, контролировать, куда идут эти деньги, что они не проваливаются там какую-то бюджетную дыру, а пойдут по назначению в местные советы на обеспечение инфраструктуры. Упаковки з контейнерів сміттєвоз забирає щодня. Опісля відходи потрапляють на сортувальну станцію. Різні види упаковок пресують, вторсировину відправляють на переробку на українські підприємства. У Вижгороді за 2 роки утилізували понад 300 тонн відходів упаковки. З міського бюджету на це не витратили ані копійки. Місто вдається ще й заощадити, адже менше сміття везуть на полігони. Обсяг сміття, яке ми вивозимо, скоротився десь на 35%. Це, в свою чергу, дає можливість нам не піднімати тарифи для населення, а навіть в деяких моментах ми їх знизили. Уряді хочуть зобов'язати усіх підприємців, що виготовляють тару, утилізовувати її. Відповідний законопроект уже готовий. Це наша мета, щоб споживач не платив двічі за те, за що він вже заплатив, коли придбав товарну продукцію в упаковці. Виробник повинен взяти цю упаковку і передати на перероблення. А від споживача буде лише одне прохання – роздільно розкласти ці відходи. Та не всі виробники від ініціативи у захваті. Мовляв, малий та середній бізнес зайвих грошей на переробку упаковок немає. Утилізовувати відходи готові лише за однієї умови. Государство має пропонувати щось взамін. Тобто, добре, ви робите цю соціальну функцію, але ми вам, допустимо, щось допомагаємо робити. Якесь зменшення налогового бремені. Це так, запросто. Тоді тут вже може, допустимо, предприниматель бачити свою вигоду. Натомість в одній з компаній, яка й фінансує вивезення сміття у Вижгороді, кажуть, тут думати треба не про прибуток, а про збереження довкілля. Бо витрати незначні, а користь буде великою.
Ми як компанія, яка виробляє продукцію і в тому числі використовуємо пластик, скло. Ми вважаємо, що ми маємо бути частиною вирішення проблеми. Система Coca-Cola взяла на себе зобов'язання до 2030 року 100% переробляти всю наше упакування, яке потрапляє на ринок. В Україні ми почали з цих невеликих кроків. У Вишгороді підприємці вивозитимуть сміття у рамках проекту ще 3 роки. За цей час планують переробляти понад половину відходів міста і чекають, поки такий досвід перейме уся Україна. Наталя Кулик, Сергій Семенченко та Данило Тузов. Факти ICTV. Цікавим та корисним може стати для України досвід Європи у приборканні масової трудової міграції. Принаймні, Литві це вдалося. Свого часу з країни виїздив кожен 5-й житель. Масово тікала молодь у пошуках кращого життя, освіти і більших зарплат. Якраз на молодь литовці зробили ставку. Активно заохочують не виїжджати, а якщо вже виїхали, то мотивують повертатися. Литовська влада зрозуміла, що потрібно створити такі економічні умови, щоб людина, побачивши світ і здобувши освіту за кордоном, досвід привезла додому. У нас дуже часто навчені за кордоном студенти тут нікому не потрібні, розповідає Наталя Луценко. Вільнюс точно не назвати перенаселеним містом, а особливо після того, як з Литви виїхав кожен 5-й житель. Тому населення цієї балтійської держави нині менше Києва – до 3 мільйонів. Як тільки країна вступила в ЄС, литовці змогли законно працювати в Європі, найбільше виїжджала молодь. Нині ж Литва розуміє молоді її потужний потенціал, тому мотивує її залишитися в країні ще у стінах університетів. 20-річним студентам пропонують безліч безкоштовних спеціальностей, широкі можливості у сфері IT. Та чи справді це спиняє їх від того, щоб не їхати вчитися за кордон? Ось цю студентку спиняти не треба. Ірта Ути – майбутній журналіст. Каже, у Вільнюському університеті освіта якісна. Водночас може і стажуватися за кордоном. Але у свої 19 мріє підкорювати недалеку Європу, а добре знану – Литву. Переді мною цілий світ, щоб подорожувати. Існує безліч програм для навчання в країнах Євросоюзу, наприклад, Еразмус. Але зрештою я хочу працювати там, де моя сім'я, де друзі. У виші не лише теорія. Дівчина вже практикується на радіостанціях і телебаченні, тому аналізує, конкуренція в Литві невисока. І саме тут вона має всі шанси досягти професійних висот. У нас багато можливостей для журналістів, тому що країна маленька. Вакансій може і не так багато, але й професіоналів теж. Тож я хочу стати сильним фахівцем і залишитися тут. Але частина студентів критикує якість освіти. Також скаржиться, що не всі сучасні спеціальності викладають у Литві. Що саме турбує молодь, з'ясовує Ейгардас. Він керує асоціацію студентів і їхні інтереси лобіює перед урядом. Занепокоєний – освіта дорога. 75% наших студентів повинні працювати, щоб сплачувати за освіту, за гуртожитки чи оренду житла. Вони насамперед думають про те, як заробити гроші, а потім вчитися. А має бути навпаки. І лобіювання дієве. Вже розглядають законопроект, за яким кількість бюджетників у вишах зросте з 50 до 80%. І таким чином в країні залишиться молодь, яка не може дозволити собі освіту і їде на заробітки. Йохан уже 13 років знаходить роботу литовцям у Європі, переважно в Нідерландах. Працюють будівельниками або перевізниками. Студенти тут часті гості. Зазвичай їдуть не гроші заробити, а побачити світ. Це добре для Литви насправді. Звісно, якщо заробітчани не залишаються за кордоном, але більшість моїх клієнтів повертається через півроку. Їхнє мислення стає глобальнішим. І це корисно для нації в цілому. Те, що молодь мандрує і шукає себе – це норма для нинішньої Європи. А от завдання держави – гарантувати гідну зарплату в Литві, і це стимулює повертатися. Те, що молодь мігрує – це нормально. Проблема нашої країни, так само, як і вашої, у дисбалансі. Тоді виїжджало більше, ніж приїжджало. Досить довго економічна ситуація була неприваблива. За офіційними даними, еміграція в Литві нарешті зменшується. За рік виїжджають майже 10 тисяч місцевих, але повертається 14 тисяч. Колишній президент Литви Валдас Адамкус переконаний, люди усвідомлюють плюси балтійської країни. Поволі наші громадяни повертаються. І наше завдання – створити найбільш сприятливі умови для їхньої адаптації. Ви можете подорожувати, працювати за океаном, але ви – частина Литви. Вам тут завжди раді. Звісно, глобалізація взагалі не передбачає, що ти житимеш постійно в одному місці. Але чого навчила масова еміграція Литву, то це не лише давати свободу своїй молоді, але й змінюватися в її інтересах. Щоб була можливість побачити, де краще, але бажання повернутися до свого. З Литви Наталі Луценко, Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV.
У Стокгольмі вручили Нобелівську премію з медицини. Цьогоріч винагороду отримали американські науковці за відкриття реакцій живих клітин на присутність кисню. Уільям Келлін, Петер Радкліф і Грег Семенца з'ясували, як реагують клітини на новий рівень оксигену. Завдяки дослідженню можна буде сформувати базу для розуміння впливу кисню на процеси метаболізму та психологічної функції організму. У майбутньому це допоможе краще боротися з анемією, раком та рештою хвороб. Грошова винагорода для переможців – майже мільйон доларів. Було що обговорити і проаналізувати у соціальних мережах за минулий тиждень. Моніторинг постів за минулі 7 днів зробила Оксана Михайлова. Мої вітання! Про що говорили, під чим ставили вподобайки і чим обурювалися користувачі соцмереж минулого тижня – далі в рубриці. Здійняв бурю фантазій, здогадок і жартів голівудський актор Том Круз, просто проїхавшись у столичному метро. У мережі спочатку з'явилися кілька фото, але нашим творчим користувачам того вистачило, які тільки ролі не приміряли на нього. Кажуть, приїхав побудувати нарешті метро на Троєщину, стане новим мером Києва або навіть очолить «Укравтодор». І українські дороги, а це майже місія нестісненна, нарешті відремонтують. Згодом стало відомо, що зірка тут у кіносправах. І Том навіть влаштував селфі-прогулянку з киянами. Краще від усмішки Тома Круза втішить восени обігрівач, жартують у соцмережах. На вулиці похолоднішало, до тепла батареї ще далеко, а тому нині, пишуть користувачі, цінний той, хто дарує не айфон, а обігрівач. Дописувачі публікують фото з різними тепловими пристроями, увімкненими газовими комфорками. Кажуть, у цю пору приміщення з обігрівачем – то справжня кімната насолоди. Нужен дрон-обогреватель, чтобы преследовал по квартире и на улице. Как соблазнить человека четырьмя словами? У меня есть обогреватель. Пахне літом ось це фото. Погляньте на нього, ви точно ставили під ним свій лайк і зробили його одним із найпопулярніших у мережі. Голландський фотограф Дік Ван Дуїно просто для хобі сфотографував ховраха, який нюхає жовту квітку. І ця світлина зібрала тисячі лайків, облетіла всі світові видання. Її роблять заставкою на телефоні, вішають на стіну як картину, чи навіть клеять шпалери з цим ховрахом. Люблю це фото. Це заставка на моєму айфоні. Розсмішила користувачів така історія. Дівчина замаскувалася під кущ, щоб зі свого укриття зафіксувати момент освідчення. Пропозицію руки і серця робили її сестрі Рейчел. Так з'явилася ідея одягнути камуфляжний костюм і заховатися в кущах з фотоапаратом. Головне, що їй це вдалося. Справді невидимими людей та речі роблять Ніна Дод та Джозеф Форд. Вона в'язальними шпицями плете светри, одяг для псів, шкарпетки, різноманітні чохли, а він фотографує їх на гармонійному тлі. Світлини збирають тисячі лайків, адже люди і речі зливаються в одне ціле. Картинка просто фантастична. Фантастично гарного тижня бажаю і я вам. Побачимося. І на сам кінець легендарний пивний фестиваль. Октоберфест встановив оригінальний рекорд. Дорожня поліція затримала майже 800 нетверезих водіїв авто та електросамокатів. Стільки порушників не було за всю історію фестивалю. Правда, інші рекорди не побиті. Свято відвідали понад 6 мільйонів менше, ніж минулого року. Випили 7 мільйонів 300 тисяч літрів пива. Абсолютний рекорд майже 8 мільйонів. Тож і прибутки цього року не найбільші. Остаточну суму ще не підрахували, та загалом заробили мінімум мільярд євро, що теж непогано. Щорічний фестиваль пива «Октоберфест» у Мюнхені триває 2 тижні. Нинішній став уже 186-м. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у «Фактах» у 18.45. До цього часу я з вами і прощаюся. До зустрічі.